Тлустий чвартик – так називається у Польщі день, коли дозволено приїдати. Це останній четвер перед Великим постом. З нагоди цього свята представники польської громади Запоріжжя привітали військових, які знаходяться у шпиталі. За традицією принесли солодощі. Окрім того, подарували холодильник для зберігання ліків. Поляки Запоріжжя дуже часто допомагають нашим бійцям і на блокпости відправляли деякі речі і харчі, і відправляли освячені свічки для бійців, і навіть здавали кров, і проводили акцію. Колись просто робили такі браслети, розпродавали їх і потім допомагали бійцям. І взагалі Римсько-католицька церква дуже-дуже переймається подіями на сході України і допомагає, чим може, всім нужденним людям. Це просто прояв такої нашої вдячності хлопцям, котрі захищають нашу вітчизну, котрі боронять нашу країну. Для військових підготували святковий концерт за участю колективу бандуристів 3-ї музичної школи та вихованців школи-інтернату «Світанок». Для учасників свята провели вікторину та розповіли цікаві факти про польські традиції. Ми дуже вдячні за підтримку, тому що це не перша акція така. І хочемо побажати всім, хто приймає участь у цьому заході, міцного здоров'я, щастя, натхнення, благополуччя і миру. Волонтери, небайдужі люди, підприємці, підприємства допомагають, місто допомагає. Буквально зараз за кошти міської ради відбудовано хол першого поверху. От на цей рік заплановані кошти для ремонту палат терапевтичного відділення, маніпуляційної.